цього вечора відбулися історичні дебати кандидатів на пост президента. Петро Порошенко і Володимир Зеленський піднялися на одну сцену. Подивитися це наживо зібрався багатотисячний натовп ще задовго до початку, тож їх розважали концертами. Загід плакатами не пускали, тож під час виступів своїх кандидатів натовп просто вигукував слова підтримки. Про атмосферу, у якій відбулися дебати, Поліна Спасенко. До дебатів 2 години. Черги перед стадіоном і всередині теж черги. До буфету. Пригощаємо каву, чаєм. А попкорну немає, як перед шоу? Сьогодні немає. Кажуть, саме в чергах найлегше зав'язати розмову про політику, але готові не всі. У мене конфета в роті, я говорити не можу. Студент Веніамін свою чергу за чаєм уже відстояв, до розмови готовий. Для чого ви сюди приїхали? Що сьогодні хочете почути? Конкретну відповідь. Як? Якесь дальнє майбутнє. Ви дивилися програми кандидатів? Читали програми? Ні, не читали. А чого не читали? Там же все розписують спеціально для виборців, для українців. Ні, не було часу. А на що є час? На роботу, учобу. Трибуни поволі заповнюються. Між сценами кандидатів – кордон правоохоронців. У розпалі концерт. На сцені Порошенка виступає гурт «Козак Систем». Під сценою – гаряче. Зорі вкажуть шлях у семи моря. Нам з тобою. Я оголошую цього року. Я очікую, що кожен з кандидатів проявить себе в дуже коректній формі, розкаже свої плани на майбутнє. І все це буде дуже цивілізовано. Черга розважати публіку переходить на майданчик Зеленського. Тут дає жару гурт «Мачете». Нарешті з'являються кандидати. Кожен на своїй сцені. Обох гаряче зустрічають прихильники. Порошенко переходить на сцену до Зеленського. І ще ніколи вони не були так близько. Історичний момент! Кожного по 5 хвилин на запитання. Починаються дебати. Але прихильники обох кандидатів лише підтримують. Кожен свого. Ганьба! Ганьба! Максим розчарований, зізнається, після такого голосувати взагалі не піде. Наша країна перетворилася в бананову якусь республіку, де царствує популізм. І мені здається, щиро кажучи, що змін на краще не буде. Дуже жаль, дуже я жалію, але на жаль так. Поліна Спасенко, Олександр Данилов, програма «Вікна СТБ».